Двері НАТО відчинені для України. Втім, усе має відбуватися за процедурою. Така реакція Північно-Атлантичного альянсу на підписання заявки у Києві. Рішення щодо набуття членства має схвалити всі 30 країн-членів НАТО. Ми ухвалюємо такі рішення консенсусом. А нині вся наша увага зосереджена на наданні невідкладної військової підтримки Україні, щоб допомогти їй захиститися від брутального російського вторгнення. Така ж думка пролунала й у Вашингтоні. США десятки років чітко заявляли, що підтримують політику відкритих дверей НАТО. Будь-яке рішення про членство в НАТО ухвалюється між 30 членами альянсу і країнами, які прагнуть до нього приєднатися. Зараз, на наш погляд, найкращий шлях підтримувати Україну – це практична підтримка України на землі. А процесом у Брюсселі треба зайнятися в інший час. Пришвидшений вступ України до НАТО вже підтримали Литва, Латвія та Естонія. Тамтешні міністри закордонних справ влаштували флешмоб у Твіттері, поширивши там промовистий меседж. Балтійські друзі України повністю підтримують якнайшвидше прийняття України до НАТО. Мужність України надихає та здатна лише зміцнити альянс. Своє «за» вже сказала Канада. Ми вважаємо, що Україна має бути членом НАТО. Таку позицію ми відстоюємо вже понад десятиліття. І ми віримо в політику відкритих дверей. І що досить несподівано, Німеччина. Звісно, Україна вільна обирати той альянс, в якому почуватиметься вільною. Однак для вступу в НАТО є певні вимоги. Зараз це питання буде обговорюватися між 30 країнами Північно-Атлантичного альянсу. Серед вимог – проведення правових, економічних та антикорупційних реформ, що передбачає затвердження в країні верховенства права, свободи слова та демократії. Втім, навіть для усталених демократій, як то Швеція та Фінляндія, можуть виникнути проблеми. Ці країни попросилися під натівську парасольку після початку російської повномасштабної агресії в Україні. Мовляв, безпосередньо межують з країною-агресором, яка будь-якої миті може перекинути війну на їхню територію. Пришвидшений вступ Швеції та Фінляндії заблокувала Туреччина. Тамтешня влада озвучила свої забаганки – скасування заборони на експорт військової техніки, а також екстрадиція представників курдської діаспори, яких Анкара вважає терористами. Ми уважно стежимо за виконанням Швецією та Фінляндією своїх зобов'язань. Звичайно, наш парламент ухвалить остаточне рішення від імені нашої нації. Ми будемо дотримуватися принципової та рішучої позиції в цьому питанні, допоки обіцянки, дані нашій країні, не будуть виконані. Глава українського МЗС Дмитро Кулеба вже заявив, що Україна готова виконати всі необхідні вимоги, щоб стати членом Північно-Атлантичного альянсу. Юрій Куцик, Катерина Кравець. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».